Урочисте шикування особового складу, підйом прапору військово-морських сил та корабельних прапорів розцвічування, піднесений настрій поважні гості, суботнім ранком Західна військово-морська база військово-морських сил Збройних сил України відзначала 23-ю річницю від дня створення. Це перша база, яка створилась військово-морських силах України. Сюди прибув перший корабель, який підняв прапор військово-морських сил, прапор України. І Західна військово-морська база – це одне з основних з'єднань флота. Служба тут дуже почесна, багато особового складу, виконують різноманітні завдання і на морі, і на суходолі, тому що підрозділи бази входять різноманітні компоненти. На свято до Західної військово-морської бази завітали представники міської влади, духовництва, командування військово-морських сил Збройних сил України, ветерани українського військового флоту. Перший заступник командувача військово-морських сил контр-адмірал Андрій Тарасов у вітальному слові висловив щиру вдячність за підтримку і допомогу керівництва та особового складу Західної військово-морської бази під час передислокації частин військово-морських сил з Автономної Республіки Крим 2014 року. Саме ви найкоротший термін організували роботу і забезпечили відновлення готовності кораблів. І вже влітку 2014 року розпочали виконувати завдання по захисту наших інтересів з морем. Я хотів би всім вам побажати успіхів, здоров'я, витримки, хорошого настрою, сімейної злагоди, 7 футів під килом. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава! З нагоди 23-ї річниці заснування Західної військово-морської бази низку військовослужбовців та працівників було нагороджено грамотами, нагрудними знаками та цінними подарунками. Нагороди отримали, звісно, військові моряки, котрі виконували поставлені завдання у зоні проведення антитерористичної операції. Серед них Микола Волков, який обрав службу у військово-морських силах свідомо. Перший обов'язок кожного чоловіка – це саме захист держави, захист своєї батьківщини. Бо та захист своїх сімей, дружин, дітей, бо це наше майбутнє. Враховуючи нові виклики і загрози, що постали перед Збройними силами України в цілому та військово-морськими силами зокрема, на базі цього з'єднання втілюється у життя нова модель управлінської структури майбутнього українського військового флоту, яка відповідатиме стандартам НАТО. На базі Західної військово-морської бази планується створити орган військового управління майбутнім флотом. База у минулому році була поповнена двома бойовими одиницями, двома малими броньованими катерами. У цьому році ми також чекаємо 4 сучасних одиниці. На даний час виконуються роботи щодо розвитку інфраструктури, казарми житлового фонду, відремонтовано їдальні особового складу, командний пункт. База розвивається кожен рік. На базі Західної військової бази ми забезпечуємо та приймаємо заходи міжнародного співробітництва, україно-американським навчанням «Сібриз», які на даний час є одним із самих потужних заходів міського співробітництва, які проводяться в Збройних силах України. Фото на згадку, обмін вітаннями і оборонці морських рубежів України знову на бойовому посту.